Вітаю вас, шановні друзі. Як завжди, з вами Альберт Салтиков і авторська програма «Своя колія», де ми з вами говоримо з людьми, які пишуть власну історію життя. І при цьому завжди залишаються людьми з великої букви. І це заслуговує на велику повагу до таких людей. І сьогодні в мене в гостях саме така людина. Зустрічайте. Віктор Тімченко, український військовик, начальник Донецького вищого військового училища інженерних військ і військ зв'язку, голова товариства сприяння обороні України, нагороджений орденом за службу батьківщині в Збройних силах СРСР 3-го ступеня. Пане Вікторе, вітаю вас. Доброго дня. Вітаю вас. Доброго дня. Дякую щиро за те, що прийшли, і бажаю вам, у вашій сім'ї, і здоров'я міцного, і для мене це радість. Ви знаєте, коли от дивлюсь, я вчора дивився якусь передачу, і ведучі, у нас же ведучі всі передачі такі, що нема що дивитися, знаєте, і одне і те ж, там, політологи, соціологи, всі такі, все життя вони балакують, так все цікаво, і так все мудро, і так все міняється, на все не краще. І один ведучий сказав, от що ви там балакаєте, якось згадуєте минуле, там, що у вас було, от давайте в майбутнє йдемо, ми ж правильно з вами йдемо. От, а я от думаю, ну якщо людина багато чого зробила для країни, для людей, да, в минулому, вчора, наприклад, позавчора, чого їй не згадувати про це? Це я взагалі рахую, що це дуже нормально і так і повинно бути. Кому нема чого згадувати, то той якось там мріє про майбутнє, якого він не бачив і немає. Я от про вас хочу сказати, і щоб ця наша розмова була цікава, не будемо сьогодні про політику, про те, що відбувається у нас. Ми поговоримо про людські такі риси, ради чого стоїть жити, і з цими, знаєте, надбаннями ми йдемо, залишаємося тими, ким ми є. Для вас совість, честь і інші якісь такі принципи помінялися в житті? Що ви цінуєте в людях? Альберт, мені дуже слушна пропозиція, давайте згадувати минуле, бо без минулого не буде майбутнього. Це да. Я скажу так, як можна чоловіку поміняти свої позиції, коли він 36 років віддав служенню родині. Я пройшов, вся моя сознательна життя пішла під флагом честі і благородства, тому що я був воєнослужащий. И начинал... Ну, не было. Но, да, офицерами не бывает, я согласен. Но в моей жизни было так, что я с 18 лет был солдатом, курсантом, офицером в войсках, потом перешел в вузовскую систему и пришел в свою альма-матер уже на должности руководящей, в том числе стал начальником Донецкого высшего военно-политического училища инженерных войск связи имени генерала армии Епишева. Я не стесняюсь это говорю. Во-первых, это богатая история. Во-вторых, на момент того, когда развалилась СССР, это могутная держава, я остался служить в вооруженных силах Украины. И примечательно то, что на тот момент мудрые мысли людей позволили того, чтобы все те, кого мы набрали в 91 году, дать им возможность выпуститься. То есть 5 лет почти мы выпускали представителей всех уже независимых государств всего бывшего СССР. Это было очень примечательно. Махина. Парни уходили, да, парни уходили. Все, Азербайджан, Армения и все иные, кроме прибалтийских стран, уходили с большой любовью к Украине, потому что они получили там свое первое образование, там им дана путевка в офицерскую жизнь. С многими из них я поддерживаю до сих пор контакты, они мне пишут, звонят, используют социальные сети эти, которые нас опутали все, и мы это прекрасно понимаем, и это очень здорово. Последующую часть жизни я отдал служению товариству сприяння обороні України, яке, ну, то, что было ДОСААФ, так его называли, но поменяли там все аббревиатуры, названия. И ставил своей главной целью сохранить те глубокие традиции по подготовке для службы в вооруженных силах молодежи. Было очень здорово, что вот и там понятие честь,
кодекс, он существовал. Потому что большая часть людей, которые прошли вот тот богатый путь, и они его передавали на будущее. Это было очень важно и очень интересно. Я уверен, что армейская закалка мне дала многое. Приведу только один пример, чтобы это было понятно. Мы не политизируемся. Как бы сохраняя свою альма-матер, в 93-м году параллельно в училище мы открыли ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, тобто це Суворовське училище, його прототип, і перший в Україні. В 93-му році в Донецьку, я зауважу, в Донецьку, почали викладання на українській мові. Дивувались всі, як так сталося. В Донецьку підготували програми, вони зовсім інші. На українській мові астрономія, фізика і то таке інше було. Ми отримали дуже велику допомогу від канадської діаспори. Вони нам перші такі потужні посилки присилали, де були підручники, де була історія України. І то почалося набирати оберти. В 93-му році ми вже набрали, в 96-му випускали. Одна примічательна історія, щоб всі поняли. Мені начальник учебного відділу приходить докладувати, треба провести олімпіаду по знанню українського язика і літератури. Ну, твоя парафія, займайся, я одобряю. Майже місяць пройшло, приходить, каже, батько, тримайтесь. Я йому кажу, Іван, що таке? Іван Москаленко такий був у мене, полковник Москаленко. Читає наказ, проєкт наказу. З такого-то під такого відбулося олімпіада, то-то-то-то. Висновки комісії. Перше місце. Азізов Асіф Агли. Я, правда, трошки притримався. Але той хлопець, то був з Карабаху, вони переселенці, Донецьку, він українську мову вивчав. Російську, безумовно, свою азербайджанську. Але така потужна в нього була енергетика, що він розумів, що є незалежна Україна, є самостійна держава, він має вивчити. Проходять роки, я приїжджаю, завжди був запрошений, я вже в 96-му році перейшов в ДСАФ, тобто ТСО. До мене підбігає майор міліції. Дивиться, ну я дивлюсь, що знайомий, але що прийшов час. Він мені допитує, майор Азізов, дуже приємно. Я говорю, як ти такий скороспілий? Він мені відповідає. Знання язика українського. І коли перейшли протоколи, таке інше на українській мові, до мене бігав весь мій райвідділ, всі, я всім допомагав. Перекладати, так? Да? Ну то такий приклад дуже приємний. Я дивуюся завжди людям, які от дуже багато частину себе, свого життя віддають, да, от країні, людям і суспільству, да, от влада, керівники все обіцяють, да, все буде краще, завтра буде краще. І вони не задумуються, що люди, вони ж не сидять, не чекають, коли буде краще. Це ідіоти, там інші люди, які там мріють, нічого не роблять, да? Вони там чекають їм якось до одного місця. А люди, хто працюють, такі як ви, вони кожен день працюють в тих умовах, які нам от роблять завжди. І я от навіть маленьке скажу, да, локдаун – це от артисти, да, що касається. Що їм робити в цей період, якщо їм все заборонено? Їм ніхто нічого не каже. І так можна багато чого взяти для всіх, там, хто дійсно працює, хто живе, і вони там не мріють, там, не бігають по вулицях з факелами, там, чи не кричать, де там віра, мова і армія. Вони працюють і роблять так, щоб люди дійсно відчували себе якось потрібними в цьому житті. Я знаю, що ви от, ваша така своя колія, вона нелегка теж, але ви завжди залишаєтесь людиною з великої букви, і для мене це гордість, що ми дружимо і спілкуємося, і завжди у нас поняття одні і ті ж, і цінності.
Ви, я от пам'ятаю, коли от ДСАФ, ТСО, да, скільки раніше, знаєте, ваших учнів там було, моделювання було, літаки були, там займалися в гуртках таких, своїми руками все робили. А зараз є от ваші учні, десь вони, ким вони працюють. От за майора ви згадали, да? Ще такі, от, ким можна пишатися, от, від вас вийшли люди, які за собою теж ведуть таких же, як і ми, як і багато людей, хто з нас і дивиться, і чує. Альберт, я не тому, що кукушка хвалить петуха за те, що хвалить. Ні, тут кукушка. Такого нема, а що так, ми... А от так скажу тобі откровенно. Я не дуже люблю ходити на ефіри. Но к Альберту Салтыкову я пошел с огромным удовольствием, потому что мы одного стержня. Да. Во-первых, покойный отец ваш – это офицер, который отдал все свои лучшие годы службе. Во-вторых, первому вопросу, о котором сказал – локдаун, артисты. А Альберт Салтыков все равно ездит. Я никогда его не видел. Поэтому у меня понятие, кто отдался и ноет, это не то. Это не то для меня понятие. Цены наши, я кажу. Да. Вот сам же ездишь, сам же каждый день в поездах, в машинах, пусть не большие залы. Собирайте, работайте, люди, к вам могут идти. Локдаун как-то пережить. Ну, правда, в стране, не только в стране, во всем мире это проблема, да, огромная. Да. И ныть нельзя. Надо вот так. Сделать свою колею, пригласить своих друзей, поработать с ними. Вот я привожу пример. Потому что, поверь, хлопать по голенищу мне уже не надо. Мне уже достаточно. Видишь, как у меня... Уже не цікаво, да. Я кажу, уже как не надо. Человек мне очень по-доброму как-то сказал, ветеран вооруженных, ветеран Великой Отечественной войны, он сказал как-то, мальчики, девочки, когда мы, я организовал встречу, говорит, я не старый, я давно родился. Так вот, я давно родился, и много выпускников... Сейчас вот период в товаристві сприяння Бронекрою дуже важкий. Чому? Багато років кожна влада, яка приходила, уявляла собі, що воно має належати нам. Приходило друге керівництво в уряді, там, де не були, знову ж так. Тобто ми шукають, прийшли якісь на... Політичних таких там засадах, як то було 14, кажуть, що це його розформувати, потрібно зробити те. Но ніхто не зрозумів, що люди старшого покоління сохранили, уберегли і випускали. Говорила авіамоделістах, об этих. Парашютисти. Я хочу всім, да, я хочу всім сказати, Альбертик, можеш себе представити картину? У нас були авіамоделісти з розбігом в возрасті від 14 до 72 лет. Как-то я помогал одному, уже даже из собственных средств, помогал одному авиамоделисту, человеку, которому 70 лет, он мне сказал, дайте мне просто на дорогу деньги, я поеду на чемпионат мира в Варшаву, в Польше, не помню, там в Варшаве или в Лодзе, где-то там был чемпионат мира. Он поехал на собственном «Жигуленке», прицеп, а самолет, модель была очень такая большая, массивная Ан-26. И он стал чемпионом мира, потому что там видели. То есть богатая история товариства сприяння обороні України, вона унеможливлює от ті політичні течії, які кажуть, то наше, а ми будемо керувати. Повинні керувати обрані люди з фахом, по-перше. Професійні. Професійні, з фахом, які знають, які мають досвід. І, будь ласка, готуйте молодше для цього. Я на власному прикладі то зробив. Виповнилось 70 років, в мене ще було 2,5 роки моєї каденції. Я сказав, дякую, я на сьогодні прийшов к висновку, що потрібно готувати молодших людей, а вони їм потрібно ще молодших, щоб якась приємственність була. На жаль, так не зробили. І я в першу чергу звертаюся, якщо буде хтось слухати, що не потрібно розшатувати, потрібно гуртувати і допомагати. То історія, історія нашої України. Я хотів у вас запитати, я пам'ятаю, що ми десь, я так якось на це не звернув уваги, про фільм «Лука».
Расскажи, что это за фильм? «Попал в десятку», Альберт. Это очень... Когда-то у меня зародилась идея для того, чтобы показать силу Товариства сприяння обороні України і взагалі то багаторічна історія. Хтось десь готував з різні часи. Ми створили свою кінокомпанію «Патріот фільм». Зареєстрували її, все зробили належним чином. І я став працювати над тим, щоб знайти виходця з України, який от зробив для всього государства, для світу багато цікавого. Оказалось, что первое мое направление было удар. Маршал, то есть адмирал флота Советского Союза Горшков такой был. Он, оказывается, с Каменец-Подольска. Но учитывая, что о нем не было вообще сценариев и не могло писаться, потому что он значительную часть времени был глубоко засекречен, створяючи потужный флот. А потом мне попала в руки книга о великом подвижнике православия, воина Лука, Лука – это его церковное имя, а это воина Ясинецкий. Уникальный человек. Он закончил Киевский медицинский институт. И вот за эту часть я захватился. Я читал, простой священник, протоиерей, даже не протоиерей, еще там ниже иерархически, он описал историю жизни этого человека. Я решил предложить своим коллегам, в данном случае в ТСО, подались на конкурс. Мы получили государственной поддержки 1,5 миллиона. А потом уже всем миром готовили этот фильм. Чем примечательна «Война Ясинецкого»? Почему я на нем акцентировал внимание? Это высочайший патриот. Патриот веры. Патриот православия. Он уже будучи доктором наук, профессором, по которому еще учебники, студенты медицинских институтов учились в 80-е годы. Настолько он был сильный. Но когда он видел красный мятеж, а в то время он служил, был медиком, главврачом в ташкентской больнице, он увидел, как убивают священников, как их бросают в тюрьмы, как забивают храмы. И он понимал, что вера должна быть. Є цей фільм, да, десь його можна побачити? На жаль, він наразі в запасниках, тобто на полицях. В інтернеті ніде немає? А в інтернеті є. Є, да? В інтернеті є. Я ж хочу, щоб люди, може, кого зацікавить, щоб вони подивилися. І дійсно, в інтернеті є. Що ви до цього мали, приклали свою руку, від якої цей фільм і створився, будемо так. На жаль, Альберт, в той час почалися бур'ємні ці події. А в мене було в головній ролі Екатерина Гусєва, відома акторка, Безруков старший, батько Сергія, Віталій Сергійович. Він, і, до речі, дуже було приємно, коли ми відбирались на головні ролі воїна Ясинецького, тобто Луку, в одній особі. Не сталося так. Ми взяли українського нашого актора Саминіна, він дуже приємна особа. До речі, в Китаї він знімав фільм, був в головній ролі Павки Корчагіна. І Китай смотрел, як Санту-Барбару, от у нас там шла чи щось. Вимирав Китай, тому що смотри, а там був Саминін. Очень талантливий актер. Слава Богу, йому хоч час заслуженого артиста присвоїли. А уже старшого воїна Ясинецького іграв Безруков Виталий, то есть отец Сергея Безрукова. Это была такая сложная история, это было тяжело очень пережить. Потом были разные обвинения, но этот фильм идет как «Алмазный крест» и как «Лука». Чем завершу? Очень интересный вопрос задал, может, отрываю время, но он чрезвычайно интересен. Воин Ясинецкий получил уже архиепископа звание. И там есть один эпизод. Мы нашли внучку. Мы общались с внучкой, которая была практически до самой смерти, и до самой смерти с ним. Так вот, когда его очередной раз НКВДшники душили в 61-м году, он, ряса у него была уже потрепанная. И он мне говорит своей внучке: «Ничего, штопай, доченька, штопай. Есть дела поважнее». Поэтому, когда я сегодня вижу
Я православный, я верю в это. Я не хочу вот эти всякие теории. Я остался в одной вере, так и буду. Но ряженые в этих золоте, в позолоте, во всех этих... Это не самое правильное. Я всегда им говорил, читайте «Воина Ясенецкого». О нем читайте. Смотрите этот фильм. Посмотрите великую силу духа. И когда он был в ссылке, а у него 11 лет ссылок и лагерей, и один вопрос – отрекись от веры. Он сказал – нет. Началась Великая Отечественная война, которую сегодня исключительно Второй мировой почему-то называют. Она Великая Отечественная для нас. Вторая мировая в общей истории. Так вот он написал заявление – прошу дать мне возможность помогать по специальности как врачу, а в Красноярском крае в ссылке был. Период моей работы в госпитале не засчитывайте в ссылке. Отбуду потом. Вот это великая сила человека. Завжди в такій дружній розмові завжди є багато чого згадати у нас, і дай Бог много літа, як кажуть, і глядачам, і нам з вами. Завжди ми, як з вами, беремо гітару, співаємо пісні про щось, вірші. І я от з вашого дозволу теж хочу заспівати одну пісню. Мені буде дуже приємно, я думаю, всім зрителям. Всі ми наверх. Немного похожи, кто-то летает, а кто-то не может. Верим, не верим, находим, теряем. Все мы по жизни коней выбираем. В яблоках кони и кони гнедые, резвые, тихие, гордые, злые. Мы по судьбе на дорогах земли ищем на счастье подкову в пыли. А в широком поле конь мой вороной продувает душу ветерок шаленой. То ли прямо в небо, то ли к черту в пасть, а чужих не любит вороная масть. Пыль за спиной, туман перед нами, что будет дальше, не знаем мы с вами. Кони склоняют усталые гривы, если нам больно, так значит мы живы. Кто-то не вспомнит, а кто-то заплачет, так пожелай мне любви и удачи. И навсегда остается со мной вольная воля, да конь вороной. А в широком поле конь мой вороной продувает душу ветерок шаленой. То ли прямо в небо, то ли к черту в пасть, а других не любит вороная масть. На-на-най-най-на-най. Знаєте, що хочу запитати, якщо б життя знову, заново, якщо прожити, ви б так само прожили, чи щось би поміняли? Чи багато поміняли, що? Нічого б не поміняв. Саме головне, для всієї складності того, яка була життя, часті переїзди, більше 5 років нігде не затримувався, тим не великолепна сім'я, замечательні діти, я нічого, ні о чому не жалію. Жалею только об одном. В сегодняшнее время много болтунов. Вот твоя передача, Альберт, я от сердца говорю. Еще раз повторюсь, на нашем армейском языке ты как никто его понимаешь. Хлопать по голенищу не собираюсь. Но когда в эфирах собирается куча каких-то политологов, каких-то новых людей, которые вообще ничего в этом мире не знали, и начинают говорить обо всем и ни о чем. Каждый свою позицию видит. Мы видим жизненную позицию. Я готов прожить снова так же, но только тогда, когда оставил за собой след. Я горжусь. Мои выпускники сегодня на очень серьезных посадах в Украине и в інших державах.
І вони знають одне. Вони навчались на території України. Чи то в складі СРСР, чи то вже в незалежній Україні. Але вони знають, що то є Україна. Її треба кохати, її треба поважати. Знаєш, от чому я вначале сказав, що тобі на передачу готов ходити хоч кожен день, було б тільки де паркуватися. Тільки по одній причині, що тут йде розмова від душі, розмова тих людей, які знають, що невозможно зробити. Ми від СРСР забрали саме худше, чванство, ці всякі інші способи. А от забрати те, що було положительне. Там, наприклад, в Вооружених силах була так називана райська група, де збирали вже отслуживших много лет, ще з періоду там гражданської війни і дошедших до великих сражений і побед в Великую Отечественную или Вторую мировую, как ее зовут. Но их держали как райскую группу. Им платили зарплаты, были специальные законы по этому поводу. Но они советовали молодежи, которая подрастала. Сегодня же, когда я смотрю в эфирах, пигалица, простите за неформальное выражение, которой 25 лет, она уже готова управлять целой страной. Да, могучей, сильной страной, со своими понятиями, тезисами. Оглянитесь. Без прошлого нет будущего. Это говорили философы, это говорили великие политики, это говорили те... Я, например, сегодня не устаю повторять фразу, когда Маргарет Тэтчер, ушедшая, к сожалению, из жизни, сказала: «Бюджет — это формирование, а это деньги налогоплательщиков, знаете, и куда их и как расходовать. Мы за это должны отвечать». То есть фраза «деньги налогоплательщиков» — это основа, которую должен понять каждый руководитель, отвечает за державу. Шкода того часу, якого ми, багато людей можуть дуже багато чого зробити для людей, для країни, для світу даже, якщо ви кажете, різні там люди їздять і перші місця здобувають. Це, на жаль, таке у нас є, ну такий час, наприклад, так якось вийшло. Дякую вам щиро за розмову, і для мене це велика честь із вами бути і другом, і бути поряд. Я хочу, а що б ви так побажали людям нашим, хто нас дивиться, хто слухає нас, які побажання такі вкратце? Найперше побажання – завжди бути собою. Не пристосовуватись до яких там… Якщо ти маєш життєвий досвід, якщо ти маєш повагу до своєї думки, висловлюю її, але два напрямки, які би хотів сказати. По-перше, в тебе є родина, за яку ти відповідальний, а друга твоя родина – це та країна, де ти живеш. Поважай її, керуйся одним. Маєш досвід – віддай. Не розумієш – спитай. Бо так в інший спосіб нічого не буде краще. Я сьогодні… маленька деталь. Поза межами України на чемпіонатах світу наші українці показували великий досвід. У нас є в Україні спорткомплекс «Автодром Чайка», де є людина, яка 65 років став чемпіоном України по шосейно-кольцевим гонкам на мотоциклах своїй категорії. То, знаєте, і поруч ганяється хлопець, якому 14 років. І він дивиться на Єфімова, а він ще створив школу, мотошколу Єфімова. І сам працює. Я був дуже здивований. 65 років я... Ні, це супер, це цікаво. Оце дякую. Приклад. Це багато, багато про що ми можемо. Я знаю вас, у вас стільки багато цікавих історій. Скажу вам дякую щиро і дякую вам, наші любі друзі, як кажуть і казали, да, таке слово. І хто нас дивиться, завжди я якось так хочу, щоб люди сюди приходили до мене на передачу, і вони трошки хоч дали про себе знати. І дійсно, це люди, які пишуть власну історію життя, і вона повинна бути відома і для вас, і цікава, і щоб ви побачили ці особистості,
Я завжди дякую за те, що ви з нами завжди знаходитесь в авторській програмі «Своя колія» з Альбертом Салтиковим, і де кожне слово – це правда, і кожні люди, які гості бувають у мене, це дійсно люди з великої букви. Я з вами не прощаюся, кажу до побачення, до нових зустрічей. Дай Бог всім здоров'я!